Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначений логотип компанії, фото даного гібриду, назва культури, в нашому випадку це червоний перець «Red King», кількість насіння в упаковці, фракція та партія. З іншої сторони упаковки зазначено кінцевий строк використання даного насіння та те, чим насіння оброблене. А зараз ми подивимося, як дане насіння виглядає в упаковці. Насіння даного гібриду протруєне тірамом та має блідо-рожеве забарвлення. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.